Еці, що рекомендує, що просуває, які товари на Хеллоуін, які ключові слова додає в назвах розділів. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Зверніть увагу на те, що ми з вами будемо зараз на цій сторінці переглядати, і подумайте, як ви можете додати ось ці ключові запити в тайтл, в опис товару, ось ці описові ключові слова до вашого тексту, до ваших 13 тегів, чи є ваші товари серед цих рекомендованих. Як я знайшла на цю сторінку ідеальні подарунки, я зайшла від своєї першої сторінки, клікнула на Хеллоуін. Тому що на ось цю сторінку з рекомендаціями Etsy подарунки на Хеллоуін, коли переглядаєш просто ключові слова, не потрапляєш. Зверніть на це увагу. І ось тут йдуть рекомендації, як обрати подарунок на Хеллоуін. Оскільки Etsy маркетплейс подарунків, то ми про це пам'ятаємо. І погляньте, Funny Halloween Gifts. За кордоном дуже люблять описові слова funny. Вони часто є частиною багатьох ключових різноманітних слів. І я переглядала вчора, вже новий розділ, нові розділи товарів регулярно додаються ось в цей список. Праця і проблеми. Тут різні товари на Хеллоуін, різний одяг, прикраси, загальний, можна сказати, розділ. Потім Cute Halloween Max. Слово Cute також дуже часто участвує в багатьох ключових запитах на різні свята. Зверніть на це увагу. Потім Etsy додає, оскільки Etsy маркетплейс подарунків, вони ще додають, для кого цей подарунок. Ми маємо також подумати, задуматись, чи ми можемо в тайтл дописати, написати, для кого у нас цей подарунок. І дивіться, Etsy спрямовує для сусідів, для всієї сім'ї, для любителя шоколада, для любителя читання книг, тінейджерів, для діток, так, для малюків, для внука. Так що, якщо у вас є спеціальний ось такий напрямок, для кого ці подарунки, також вказуємо. І потім слідуючий Ghosting Jar, слідуючий розділ цифрові принти, як правило, це Spooky Art, Halloween Care Packages. Тут по догляду за собою на Хеллоуін погляньте, як оформлені, ну, скажімо так, які зроблено фото та відеоконтент. Звертайте на це увагу. Що безкоштовно, які Etsy подарунки рекомендує. Потім іде розділ Spooky Embroidery, вишивка, Halloween Craft Gifts, зроби сам. Потім Coffee Cauldrons, кавові котли, тобто чашечки схожі на котли. Ось цей розділ. Плюшові, хеллоуінові іграшки, декори всілякий. Потім Spooky Candles, свічки. Spooky Treats, це може бути і для людей, і для тваринок. Зверніть на це увагу. Декор у вигляді привидів. Потім Halloween Bath Products для ванної, потім декор у вигляді гарбузиків, потім Halloween декор для нігтів, Halloween одяг для діток, потім набір відьми, потім ще солодощі на Halloween, потім костюми на Halloween для домашніх улюбленців, для всіх, не тільки для котиків та собачок, потім готичні корони, для малюків костюми спеціальні, потім цукерки різноманітні, Halloween бомбочки з какао і Halloween підсвічники, чи як правильно сказати, там, де розміщається свічка, ось в цьому напрямку. Потім персоналізовані trick and treat baskets, спеціальні і корзинки, і сумочки, ось такий ще напрямок. І потім набори з зіллям. І далі все, Etsy далі рекомендує подарункові картки. Друзі, чи є ваші товари ось цьому списку? Чи ви поглядали на цей список? Як ви використовуєте, як ви оновлюєте свої лістинги до Хеллоуіна? Чи ви створюєте нові лістинги? Чи ви оновлюєте старі? Напишіть, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Потрібна допомога по Etsy SEO? Перейдіть до мого Etsy-магазину, завантажте ось цю книгу 2024 року, як працювати з тайтл тегами, як просувати свій Etsy-магазин безкоштовно на Etsy, як працювати з ключовими словами, що це дає, як заповнювати лістинг та Etsy-магазин на предмет ключових слів. Друзі, якщо є будь-які запитання, напишіть під відео. А цікаві такі відео, підпишіться на мій YouTube-канал. З вами Прохорівська Світлана.